Вас вітає Миколаїв і найстаріший яхт-клуб в Україні. І зараз ми побачимо сплав на каяках. У нашому місті розробили мапу місцевих каякінгових маршрутів «Південний Буг». Всього таких 6. До того, як дистанції було затверджено, місцеві ентузіасти особисто перевіряли їх, визначаючи складність. Щоб мандрувати могли не лише професіонали, а й новачки. Перед виходом на воду триває інструктаж. Рятувальний жилет – невід'ємна частина спорядження. І, безумовно, весло. Вам покажуть, як ним користуватись. Мандруючи вздовж міста на каяках, не можна не помітити, яке воно дивовижне, говорить один з розробників маршруту Юрій Долганов. Сплав на каяках – нагода перезавантажитися, побути на самоті зі своїми думками, вважає Юрій. В такій подорожі можна відчути романтику, зустріти світанок або помилуватися заходом сонця. І головне – познайомитися ближче з чудовим українським містом Миколаїв. Проходимо під Варварівським розвідним мостом. Через Південний Буг він з'єднує селище Варварівка з центром міста. Загальна протяжність споруди з насипною частиною становить близько 2 кілометрів. Рух по ній було відкрито у 1964 році. Під нею проходять великі кораблі. До слова, Варварівський – не єдиний міст у Миколаєві. Таких конструкцій у нас 3. Доїхати до яхт-клубу можна автівкою. Обираючи громадський транспорт, скористайтеся маршрутним таксі номер 8 або номер 21. Від залізничного вокзалу слід доїхати до зупинки «Центральний міський стадіон». Звідти 9 хвилин пішки до яхт-клубу.